Слава Україні! Оперативно-безпекова ситуація в Одесі та в Одеській області, слава Богу, не зазнала суттєвих змін. Дякуємо за це Збройним силам України. Сили оборони виконують поставлені бойові завдання та тримають під контролем усі напрямки можливих атак ворога. У Чорному морі знаходяться 4 ракетоносії ворога, можливий загальний залп 24 калібри, але ми знаємо, як з вами діяти під час сигналів повітряної тривоги. Найголовніше, ми всі з вами чемні. І цими сигналами повітряної тривоги не нехтуємо. Знову чекаємо, що інформаційно нас намагатимуться закидати якимись фейками. Закликаю вас до інформаційної гігієни. Пам'ятайте про те, що варто читати не лише заголовки, дивитися сам текст повідомлення, а ще найкраще дивитися і читати перше джерело. Одна пані тут закинула про те, що вона читає різні телеграм-помийки, тому що там повідомляють, чи пролетить ракета над її будинком. А ми про це не говоримо. Ну, по-перше, ми не розповсюджуємо брехню, по-друге, я не є телеграм-помийкою, це не головніше. Повідомляю вам лише виважену і точну офіційну інформацію, те, що є в реалі. Отож, вкотре підкреслюю, не очікуйте, де летить ракета, скільки їх летить, а виконуйте правила поведінки під час сигналів повітряної тривоги. Де летить ракета, як вона полетить, про це вам ніхто не скаже, тому що вона має траєкторію, яка змінюється. Ну, хіба що адмін того телеграм-каналу сидить на цій ракеті, нею керує, і потім швиденько дописує в телеграм-помийках. Ну, і не слухайте різних там оракулів про те, що це буде сьогодні? Ні, це буде завтра. Ракетний або авіаційний удар, атака можуть бути будь-якої миті. Ми попереджаємо про те, що ця загроза, вона є завжди на рівні дуже висока. Завжди. До нашої перемоги та настання миру. Так що ворожа тактика, вона в одному – знищити українців. А є вона точковою, неточковою. Люди добрі, правила повітряної тривоги. Виконали, зробили, перечекали. Збройні сили виконали свою бойову роботу. Йдемо працювати далі. Отож, тримаємо стрій і разом з вами працюємо далі на інформаційному фронті. Слава нації і смерть ворогам. Не читайте оракулів. Тримаємо стрій і посміхаємось.